Чи знаєте ви, що Марко Вовчок вважають роковою жінкою української літератури? Вона керувала чоловіками як хотіла, при цьому тримаючи їх у френдзоні. Незважаючи на те, що деякі жінки ставились до неї зневажливо, чоловіки втрачали не лише розум від Марії Вілінської, а часом і життя. Двоє її чоловіків померли на руках жінки. Ще один вкоретив собі віку через нерозділене кохання. Страждав за Марко Вовчок і Куліш, якому вона зрадила з Тургенєвим. Принаймні він так думав. Розлючений пантелемон почав розпускати чутки, що твори Марко Вовчок – це робота чоловіка Вілінської. Здається, помста куліша розтяглась аж до тепер. Або ж як ще можна пояснити, що досі знаходяться люди, які думають, що Марко Вовчок це чоловік.